Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. 15 серпня у Запоріжжі розпочнеться арт-форум, мистецький форум, на який одночасно приїжджають митці з різних сфер. Художники, письменники, музиканти, кінопродюсери, актори, лідери думок і діячі креативних індустрій. Йдеться на офіційній сторінці заходу у Фейсбуці. Якого заходу? Арт-форуму. Що та де відбуватиметься, яке матиме значення для запоріжців і гостей обласного центру, про це та інше ми будемо говорити сьогодні впродовж програми «Між нами». Долучайтеся. Долучайтесь, друзі, дійсно, до нашої компанії за допомогою хвиль Українського радіо Запоріжжя, Суспільне Запоріжжя телеканалу і нашого ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя. Друзі, Юлія Коробець і Олександр Пашненко запросили сьогодні до нас в гості представників арт-форуму. У нас в гостях керівниця громадської організації «Платформа спільних дій», співорганізаторка та співкураторка мистецького форуму Ірисат Магомедалієва. Добрий день. Добрий день. А також модератор і співкуратор арт-форуму Олесь Барліх. Вітаємо. Вітаю. Шановні гості, на вашій сторінці офіційно йдеться про те, що арт-форум Запоріжжя на Хортиці – мистецький форум, на який одночасно приїздять митці, як ми вже зазначили, із різних сфер. Тож, скільки спікерів запросили до участі і чи легким був цей процес? Ірисайт вже зазначала неодноразово, що у нас близько 40 гостей запрошених на мистецький форум, тому перерахувати всіх і кожному, і кожній приділити увагу під час ефіру, це, мабуть, просто фізично неможливо, але ми спробуємо означити хоча б кількох таких знакових постатей, якими ми неймовірно пишаємося, що вони прийдуть до Запоріжжя, багато з них вперше будуть у Запоріжжя, деякі є традиційними агентами позитивних змін у культурному плані в Запоріжжі. Ми завжди раді їхній присутності. Ну і сьогодні ми будемо протягом ефіру озвучувати цих людей і заряджати оцією нашою гордістю, щастям, що ми їх будемо вітати. Кого ж все-таки будемо вітати? Закиньте так щось таке, щоб люди знали, що варто йти все-таки на арт-форум. Ну, отже, на відкритті буде серед інших Андрій Любка. Багато його хто знає, в першу чергу, як письменника, а для багатьох він ще відомий як лідер громадської думки. Він з численними своїми есеями, нарисами, блогами виступає щотижня на багатьох медійних платформах. Він людина, яка пильно слідкує за процесами суспільними, політичними, культурними в Україні, не лише в Україні, оскільки він ще за освітою знавець балканських мов, і в нього одна з книжок присвячена Балканам. Це подорожній щоденник країнами Балкан, де він аналізує кухню, звичаї, традиції, сучасність крізь історичний контекст. І, власне, це та людина, яка тримає руку на пульсі численних процесів, і нам вкрай важливо, що от він приїде не лише як письменник, а людина, яка аналізує, системно рефлексує про всі ці актуальні події, і він поділиться своїми думками з приводу того всього. Раді ми будемо, звісно, вітати ще Сергія Жадана тут. Він був на початку року в Запоріжжі, він частий гість Запоріжжя, і для багатьох він в першу чергу теж як письменник, фронтмен музичних гуртів, автор численних мистецьких і громадських ініціатив. Для мене Сергій ще також, для мене особисто, в першу чергу, людина, яка з перших років війни у прифронтових містах активно задіяний у громадських проєктах, взаємодії з місцевим населенням і протидіє різноманітним пропаганді російській, в тому числі хибним уявленням про людей, які там в прифронтових містах живуть, і в своїх розмовах з Жаданом, в публічних розмовах, я системно також звертаюся до теми дестигматизації цих людей, які там живуть, оскільки ми тут, там, в Запоріжжі, маємо іншу культурну атмосферу, інше інформаційне тло. І у нас можуть виникати хибні уявлення про цих людей. І Сергій Жадан, він один з тих агентів змін, який постійно пропонує поговорити про актуальне життя цих людей при фронтових містах. Як домовлялися, власне, зі спікерами під час адаптивного карантину?
Ну, мне кажется, мы за эти полгода так устали от того, что ничего не происходит, поэтому не так сложно дались переговоры, как нам казалось, когда мы заходили в эту историю, потому что так же, как и мы, обычные люди, известные люди, люди культуры, они тоже жаждут уже общения с публикой. Да, мы учитываем эти все обстоятельства, поэтому большая часть мероприятий у нас происходит на открытом воздухе, а те панельные дискуссии и встречи, которые будут у нас в хабе платформы спильных дней, мы, учитывая нормы и дистанцию социальную, это будет 50 человек, но мы предусмотрели возможность прямых эфиров, и у людей будет возможность не в зале, но поучаствовать в мероприятии, вопросы задать и послушать наших спикеров. Тобто потрібна якась реєстрація, щоб бути в цій 50. Да, с завтрашнего дня мы уже на странице арт-форума выложим ссылочки на каждое отдельное мероприятие, и нужно будет заранее зарегистрироваться. Вхід безкоштовний? Абсолютно. Це соціальний проєкт, вход, участь безплатний абсолютно. На всі заходи, навіть з показом фільмів. Да. Пані Іриса теж зазначила, що одна із платформ – це платформа спільних дій. Загалом захід називається «Арт-форум на Хортиці», тобто іще да. одна локація – це Хортиця, Запорозька Січ. Ще одна локація біля Глінки. Що відбуватиметься, в яких локаціях – безпосередньо. Постараюсь ничего не забыть, но если что, потом дополню. Значит, открываем мы наш форум на Хортице. Это 15-16 августа, 2 дня. С самого утра у нас работают локации, выставки художников. В 4 вечера мы начнем с благотворительного аукциона. В 5 мы торжественно откроем 15 числа на Хортице. 16 тоже весь день работают все выставочные локации. На Хортице вход на Запорожскую Січ благодаря нашим партнерам, заповеднику Хортица, будет абсолютно бесплатный 2 дня подряд. Вот. А с 16 числа возле Глинки мы начнем с того, что откроем наш любимый проект «Книга Леси», который в этом году будет длиться не 1-2 дня, как это было раньше, а всю неделю, то есть каждый вечер возле Глинки. В 4 часа мы начинаем с детского проекта «Книга Леси», а в 8 часов каждый день смотрим фильмы и документальные, и художественные, и мультфильмы. И с 17 числа каждый день в платформе, у нас программа на странице арт-форума есть, мы проводим пресс-конференции, панельные дискуссии, общаемся с известными людьми, задаем им вопросы до вечера, а потом все дружно едем на Глинку смотреть фильмы. Вот если Аня, цікавиться, на Глинці там доволі таки багато шуму, і транспорт, і люди. Як це буде гаситися? Мы помониторили. Одна из локаций, которую мы рассматривали, была тоже где-то в старой части города и достаточно открытая. Там проводились уже такого рода мероприятия. А Глинка нам подходит еще больше, потому что мы будем разбивать нашу локацию слева от Глинки под деревьями. У нас будет там стоять экран. Мы, в общем-то, проверили. Достаточно все хорошо. Оборудование, аппаратура у нас хорошая, поэтому я уверена, что будет всем интересно. Там все слышно и понятно. Щодо чисельності, там теж лише 50, чи, можливо, більше буде? Ні, на вулиці, звісно, більше. Скільки там може вміститися людей? Ну, ми думаємо, десь 500 за вечір. Може, і до 1000. Ну, ми закликаємо людей свідомо ставитися, що карантин триває. Це все ж таки просто небо, немає таких вимог, як до закритого приміщення, але відстань 1.5 метра – це закон для нас, як для громадян усіх. І зазначаю, що можна дивитися навіть і з вікон, і балконів прилеглих будинків, в разі чого. Для нас вот эта неделя, это будет просто вот нон-стоп такой культурный взрыв, как мы это чувствуем, как мы это видим, потому что мы считаем, что очень правильно не просто на словах говорить о том, что культура – это важная штука, что молодежь нужно воспитывать, опираясь на культуру и искусство, не просто говорить, чтобы это были не просто красивые слова, а чтобы можно там было прикоснуться к этому, поучаствовать в этом, послушать этих людей, послушать, о чем они думают, как они видят будущее нашей страны. Поэтому, мне кажется, основной акцент у нас на личностях, на людях и на том, как они видят будущее Украины. Друзі, Іриса Магомедалієва у нас в гостях разом із Олесем Берлігом. Ми говоримо про арт-форум, який відбудеться, стартує вже 15 серпня в Запоріжжі на Хортиці. Власне, поговорили про те, ви зазначили трішечки раніше, пані Ірисат, що книголісся відбуватиметься біля Глінки.
Постійні відвідувачі Толоки знають Книголісся як частину цього фестивалю. Тепер Книголісся отримало пропустку в арт-форумі. Чому це сталося? Чи розсварилися, чи просто переїхали? Що сталося? Взагалі нічого не случилось. Все хорошо, абсолютно. Книголісся, я вам розкажу немного свою історію, зв'язану з Книголіссям. Коли я тільки приїхала жити в Запорожжя в 2014 году, я участвувала як волонтер в проєкті Книголісся у Олі Баранової. Я дуже люблю цей проєкт. І коли 2-3 года назад мені Ігор Гармаш предложив зайнятися Книголіссям, я была просто счастлива. Это теперь проект, который у нас в бюджете. Группа Мединвест нам финансирует проведение этого проекта. Да, у нас нет на него авторских прав, но это теперь наш проект, мы его очень сильно любим. И, конечно, когда мы решили делать арт-форум, мы, ну, это было логично, что мы будем делать Книголесье, тем более, что у нас получилась такая возможность не один день его проводить, а целую неделю. Поэтому мне все очевидно, почему мы проводим Книголесье в рамках арт-форума. Что ожидают дети на Книголесье? Это будут постоянные мастер-классы, просто нон-стоп. Это для нас такая приятная, опять же, история, когда мы просто начинаем обзванивать людей и говорим, что у нас Книголесье абсолютно бесплатно, волонтеры, мы не успеваем их даже поместить в график. То есть каждый час у нас будут меняться мастер-классы, по-моему, их 46 в итоге у нас получилось. Небольшие представления будут, театральные, ростовые куклы. В общем, приходите, вам понравится. Вероніка цікавиться, Ірма Вітовська все-таки приїде, і да. Чи буде, мої думки, тихі? Да, конечно. Ірма Вітовська приїде, вона презентує фільм, і ми його подивимося. З нею заплановано два заходи. Це брифінг, коли можуть завітати запорізькі журналісти, озвучити все, що їх цікавить, про творчість Ірми. Вона зараз активно включена в знімальний процес. Прямо от зараз ми її висмикуємо буквально зі зйомок до Запоріжжя. На один день вона лише, на жаль, може до нас приїхати. Ну і буде годинне обговорення фільму перед, а після цього ми дивимося сам фільм. Чому, власне, вирішили перед фільмом? Логічніше було зазвичай після фільму обговорити, але ми вирішили перед, тому що більшість з нас все ж таки, сподівається, фільм дивилися. От ми з дружиною в січні відвідали кінотеатр. І зараз я так розумію, що після проговорення важливих контекстів, які в цій розмові нашаруються на вже після смак від першого перегляду, ми подивимося вдруге новими очима на цей фільм після того, як Ірма проявить якісь цікаві факти. Тобто думаєте, що погляд може змінитися? Ну, по-перше, для багатьох дуже дискусійним є перший вступ фільму. Це перші хвилини фільму, це дія, яка відбувається в середньовіччі з монахами, якщо не помиляюся, середньовічними. І багато глядачів думали, як це пов'язано з загальною канвою фільму, дія якого от прямо зараз відбувається, у 21 столітті, торкається актуального українського життя. І я думаю, що цей факт, наприклад, буде цікаво проговорити, як його для себе Ірма інтерпретує. Власне, ми поговорили, як може змінитися ставлення людей до цього фільму, думки, як можуть змінитися чи не змінитися, навпаки, люди можуть укріпитися в своїх думках. Яке значення матиме захід арт-форум для Запоріжжя, запоріжців і гостей обласного центру? Думали над цим? Ну, конечно. Мое личное мнение, что когда что-то правильное, важное и нужное находится где-то далеко, какая-то персональная ответственность за то, что происходит вокруг, тоже снимается. Вот как мне кажется, это возможность вблизи рассмотреть и дотронуться, прикоснуться к таким людям, за которых нам не стыдно на международном уровне. И когда у тебя есть возможность прийти, услышать, потрогать, то ты становишься чуточку лучше, чуточку ближе к культуре и к искусству. Это мое личное мнение, поэтому я рада, что как мама двоих детей, что мы проводим такой форум. Уверена, что мои сыновья будут активными участниками всех наших локаций и что гостям очень понравится. Ну и мы також зазначаємо, що це не просто прийти порозважатися, потусувати, послухати музику, подивитися кіно. Це в першу чергу простір пошуку конструктивних сценаріїв виходу з численних криз, гуманітарних
різних культурних, економічних. І одна з провідних тем, які ми висновки для себе винесли з цього карантину, з пандемії, яка досі триває, і які ми можемо напрацювати сценарії економічних рішень. Ну і також ми хочемо багато говорити про регіональні ініціативи. Часто говорять, що культурне життя, воно вирує там в столиці. А що робити маленьким містам? Не лише обласним центрам, навіть районним центрам. Якщо вони хочуть провести фестиваль і запросити якусь яскраву зірку до себе, яка ще є лідером або лідеркою громадської думки. Що їм робити? Як виходити на цю людину і де шукати підтримку для такої ініціативи? Це одна з провідних тем нашого форуму. Коли буде можливість жителям області у своїх містах відчути ось такий захід, як арт-форум у Запоріжжі? Ну, как минимум, сейчас это можно будет сделать везде, где есть интернет, потому что мы будем это все транслировать и показывать. Но мы хотим, чтобы наш фестиваль стал ежегодным, и я точно знаю из опыта работы моей команды, что мы никогда не останавливаемся на достигнутом, будем думать о расширении, может, будем делать локальные истории, но это уже на будущее. Ігор, цікавиться, чи буде час на фотосессии с запрошенными зірками? Ну, у нас блоки между выступлениями, подход к прессе и фотоволы, и на Хортице, и у нас в платформе планируется, поэтому регистрируйтесь на мероприятие, и будет возможно. Еще раз, программа «Час» у нас теж не дуже такий великий, все-таки давайте нагадаємо, коли, де і що можна побачити. Можна я скажу еще одну очень важную для нас вещь? В этом мероприятии у нас очень много партнеров. Это для лично моей команды первая история, когда мы зашли в большой проект, не имея финансирования. Я хочу выразить огромную благодарность партнерам, которые нас поддержали. Это и Эпицентр, который нам помогает всем оборудованием. Это Белуга, который накормит и всех напоит, и все нам там организует. Это наши СМИ. Интурист нам помогает с расселением наших гостей. Но я хочу сказать, что очень правильно, и вот для нас очень важная штука, что мы объединяемся вокруг таких культурных проектов. То есть это история, это Спільнокошт, это мы вместе с волонтерами, много очень людей, которые абсолютно бесплатно для нас участвуют в этом проекте, от мастер-классов до партнерской помощи. Поэтому, ну, вот для меня это круто. Тобто додатково з собою не перехопити щось, ні якісь там парасольки брати не потрібно, все буде. Ну, ми з дощем спробуємо домовитися про цю форму. Надіюсь, да. Все-таки, іще раз, з якого числа, де і коли? З 15 по 21 августа длиться наш арт-форум. Ждем всех 15 числа, уже с 10 утра на Запорожской Січі. В 5 вечера будет официальное открытие. С 16 числа у нас уже работает две локации, и Хортице, и Глинка. А с 17 числа две локации, платформа совместных действий Тургенева 29 и Глинка. Чи планується ось домовлення з громадським транспортом, тому що, можливо, виникне така проблема? Чисельність велика людей, які захочуть побувати на Хортиці, а громадського транспорту не така ж і велика. Ну, от тут придеться постаратися гостям, тому що, к сожалению, у нас не вийшло такої історії. Тобто добратися своїм ходом. Да, своїм транспортом. Але ми намагалися здійснити це. Так вийшло. Чому на Хортиці лише два дні, а в інших локаціях по декілька? От якраз тому, що ви спросили, тому що людям в вихідний день зібратися і приїхати на Хортицю ще можливо, а в будні дні це буде дуже складно, тому ми вибирали локацію близько з транспортною розв'язкою, щоб як можна більше людей могли прийняти участь. Коли організатори планують захід, вони завжди розраховують чисельність, яка має бути приблизно на таких заходах. Скільки ви плануєте, що буде відвідати? Ну, от я скажу так, що раніше це було робити намного проще, тепер після карантину як-то навіть страшновато говорити, але ми думаємо, що за неділю це десь 20-25 тисяч чоловік. Зараз ще реєстрації немає. Ні, от ми тільки з завтрашнього дня запустимо. Зранку запускаєте, потрібно встигнути, адже 50 осіб. Як будете відбирати? Просто хто першим? Перші 50. Справедливо. Далі друга 50-ка чи як? Нет, на каждую панельную дискуссию будет отдельная ссылка для регистрации. Зарегистрировалось 50 человек, регистрация закрывается. Ну, к сожалению, по-другому невозможно. В день кілька панельних дискусій. Іноді дві, іноді три.
Чи можна, наприклад, людині встигнути, якщо вона захоче побувати на Толоці, чи встигне вона побувати і на вашому заході, і на Толоці? Адже співпадають дні, де можна побачити програму? Афішу, програму. Програма вже у нас на страниці, ми вже вилежали. Можна познайомитися, підготуватися к завтрашньому утру. На Фейсбуці, на страниці арт-форуму є програма. Доля участі волонтерів. Чи потрібні вони вам ще? Конечно. Потрібна якась допомога? Чи вже команда набрана? Ну так, да, спасибо. Класний вопрос, тому що волонтери – це взагалі моя любима тема. Я сама, по суті, і по характеру волонтер, обожаю цю всю історію. Ми запустили анкету, по-моєму, на вчора у нас було 20 чоловік, які хочуть зайти к нам в команду. Нам допомагають підприємства запорожські, в частності Запорожсталь, дасть нам 50 волонтерів. У нас є дружеские связи с запорожскими вузами, это и ЗНУ, и КПУ. Студенты же факультета журналистики, они будут волонтерить в своей области, фотографы, волонтеры, просто люди, которые будут нам помогать. В общем, волонтеры у нас есть. Но можно еще присоединиться. Есть какие-то вымоги до волонтеров? Единственное условие – это беречь себя и соблюдать социальные вымоги. Да, условия і за карантином. До речі, питання від Олега. Маски чи будете і рукавички? Ну, к сожалению, вот тут ответственность все-таки на гостях. Мы какой-то бюджет, конечно, рассмотрели, и какое-то количество масок есть, но такого большого количества нет. 20 тысяч людей мы покрыты в смозе. Ну, так как у нас сейчас в стране такие условия, что мы и так без масок никуда не выходим, мы подумали, что, наверное, справятся наши гости с этим вопросом. Ну що ж, друзі, пам'ятайте про карантинні вимоги, про дистанцію і про те, як планувати свої найближчі дні. Так, друзі, можете планувати вже просто зараз. Принаймні, з завтрашнього дня вже будуть розміщені у Фейсбуці анкети. Про це говорили сьогоднішні наші гості, керівниця громадської організації «Платформа спільних дій», співорганізаторка та співкураторка мистецького форуму Ірайсат Магомедалієва та модератор і співкуратор арт-форуму Олесь Барліх. Дякуємо вам. Спасибо. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Коробець. Почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».